Страйку не буде. Чернівецьких перевізників у ратуші попередили. Якщо не дотримуватимуться графіків руху маршруток, з власниками автоперевезень достроково розірвуть договори. Асоціація «Автомобільні перевізники міста Чернівців» анонсувала, що з 11 квітня автобуси їздитимуть з 6 до 11 та з 15 до 21 години. Таким чином, приватники-монополісти вимагали збільшити вартість проїзду в маршрутках до 5 гривень. Нині моніторинг руху транспортних засобів на 18 соціальних маршрутах здійснює міськінфоцентр. У ратуші заявили, відшкодування за перевезення пільговиків отримують лише ті перевізники, які не порушують графік. Дозвіл на зміну розкладу руху та режиму роботи департамент ЖКГ жодному перевізнику не надавав. У разі виявлення трьох і більше порушень договір з перевізником, як основний, так і тимчасовий, буде достроково розірваний. З однієї сторони, ми розуміємо питання те, що від останнього підвищення було і підвищення тарифу, було підвищено і вартість пального, і мінімальна заробітна плата зросла, що є складовими тарифи. Но з іншої сторони, неодноразово вже говорять про те, що там 3-4-5 місяців подаються розрахунки, департамент їх не розглядає. Насправді, я розбираючи ці ситуації, я запросив документи від департаменту, і вони мені показали ті кричущі порушення. Перевізники повинні подати розрахунки відповідно до чинного законодавства з підтвердженням своїх видатків. Це перша складова, друга складова – це кількість пасажирів.